Далі до нашого ефіру долучається Андрій Загороднюк, голова Центру оборонних стратегій, міністр оборони України 2019 по 2020 рік. Вітаю вас. Вітаю вас. Скажіть, будь ласка, британська розвідка повідомляє, що армія окупантів відчуває значну нестачу кадрів. Загарбники понесли величезні втрати серед офіцерів, середньої та молодшої ланок. З огляду на це, чи чекати, на вашу думку, змін у тактиці росіян? Якщо так, то яких змін? Ну, ми про це говорили достатньо давно, насправді. Ці проблеми в них вже деякий час існують з кадрами. Питання, по-перше, в тому, що у них немає сержантського корпусу, такий як в нас. Вони його не розвивали, вони фактично стара радянська система. І тому у них вся завантаженість іде на офіцерів, їх не вистачає. І, власно кажучи, звичайно, вони їх втрачають, в них стара радянська доктрина, через що вони відправляють їх дуже часто в набагато більш небезпечній ситуації, ніж потрібно, тому що планування йде централізоване, а не на місці. І в результаті в них є велика зараз проблема. А ця проблема, скоріше за все, нікуди не дінеться. Вони її заміщають на швидкоруч, ліплячи нові підрозділи, без злагодження, відправляють, без тренування і так далі. В принципі, це нам досить, скажімо так, це великий плюс, тому що ми бачимо, що їх спроможності на межі наразі. Пане Андрію, окупанти укріплюють оборону на півдні. От, зокрема, вони стягують там антикварну техніку до Херсона. І зараз для них головна мета – утримати цю територію? Чи усе ж таки вони йтимуть у наступ далі? І які їхні плани, як гадаєте? Тут треба розуміти, що є плани, власно кажучи, керівництва, є плани стратегічні. Тобто стратегічна їх задача зараз все ж таки операція на сході. Надалі подивимось, отак називається це. І на півдні вони укріплюються, але головна їх задача, от особисто в офіцерів, це звітувати перед керівництвом, що вони підтримують свої війська в боєздатності. Тому що серйозно говорити про те, що антикварна техніка може замінити сучасну, це не серйозно взагалі. Весь світ з них, якщо не сміється, то зараз дивується. Ми знали про підготовку цієї техніки до бойових дій ще декілька пару років тому. Ми також дивувалися, ми не розуміли, навіщо це робиться. Насправді це робиться дуже просто. Чому? Тому що їм треба звітувати, в них немає нової техніки, а кошти використовувалися не за призначенням, не цільовим шляхом і так далі. І тому зараз вони просто кажуть, от у нас стільки-то танків, вони уточнюють, які саме. Тому це, в принципі, виключно робиться для внутрішньої звітності, для того, щоб якось там, знаєте, підлаштувати, скажімо так, виглядати краще, ніж насправді. От. А ця техніка неефективна, вона ніяк не змінить ситуації. І, в принципі, це от ми бачимо просто, що вже російська армія перейшла межу свого можливого і зараз просто вже якось намагається хоч якось берегти обличчя. От і вся історія. Ну, якщо переходити до політичної рамки, що називається, Володимир Зеленський готовий провести спільні телефонні переговори з турецьким президентом та з Путіним. Як гадаєте, Кремль на таке може погодитися? Навряд чи, але навіть якщо погодиться, навряд чи щось все змінить, тому що, в принципі, стратегічні цілі Кремля залишилися ті самі. Розумієте, він вже перейшов межу недозволеного давним-давно. І, в принципі, для них, скажімо так, вже питання компромісу, воно вже не стоїть актуальним. Тому що, і для нас воно не стоїть, тому що, не можна відмотати назад той час і ті події, які відбулися за останні 3 місяці. Тому наша задача – це, щоб вони пішли повністю. А що в них там в голові, це, в принципі, таке вже не особливо важливе, насправді. Пане Андрію, пробачте наступне питання, адже це буде трохи, знаєте, теорії змови і параної. Але напередодні низка ЗМІ написали про імовірну смерть Путіна. І що, про те, що замість нього якби РФ керує начебто його двійник. Як гадаєте, це правда, коли цю інформацію наважиться офіційно оприлюднити, якщо це правда? І якщо це правда, означатиме це кінець війни? В тоталітарних режимах використання двійників, як ми знаємо, це нормальна річ. Вони були у всіх майже тоталітарних лідерів, тому що вони панічно бояться якоїсь змови проти себе, вони панічно бояться там вбивства і все інше. Тому ми фактично не знаємо жодного тоталітарного керівника, у кого б не було своїх двійників. Тому абсолютно реально, що вони можуть бути в Путіна. Щодо його смерті я тут коментувати не буду, тому що це зараз, знаєте, які вигадки, але якщо ми отримаємо підтвердження, значить будемо думати. Тепер
Щодо так би мовити, розвитку сценарію, якщо Путін помре от в найближчий час. Скоріше за все, на цьому війна закінчиться, тому що наразі його верхівка бачить, що в принципі, так би мовити, війна не йде за, м'яко кажучи, за тим сценарієм, який вони собі намалювали, і зараз їм всім вигідно буде якимось чином її зупинити, передомовитися, говорити з західними лідерами про зняття санкцій, все валити на Путіна. Звичайно, вони не стануть краще від цього, вони такі самі військові злочинці, як і є, але вони будуть намагатися вийти з цієї ситуації. Тому, але це, скажімо так, цей сценарій, він завжди є, але розраховувати на ньому в наших якихось планах, от точно не треба. Тому нам треба робити так, як, власно кажучи, виходячи від того, що в них все йде так, як вони собі зараз планують, і нам треба знищувати їх спроможності і витворяти з нашої землі. І хочеться поставити питання про, іще одного, ще не учасника, звісно, але імовірного, потенційного учасника – це про Білорусь, про вірного васала Путіна. Точніше, сьогодні він васал, завтра не васал. В його випадку васал – це дієслово. Вчора він вихваляв українську армію, сьогодні він розгортає сили на кордоні. Яка ймовірність того, що Білорусь увійде у війну? Вірогідність є, але, скажімо так, вона менше 50%, я би так сказав, хоча вона є, на жаль. Тут просто в таких питаннях дуже важко говорити з точки зору якихось там відсотків чи цифр і так далі. Тому що насправді відбувається дуже проста ситуація. А Путін робить все можливе для того, щоб Лукашенко прийняв участь у війні. Якимось чином хоча б зайшов хоч кудись, хоч десь. І мало того, був період, коли він намагався надати йому свої спроможності, щоб вони, свій підрозділ, щоб вони виступали як білоруські. Для білорусів зрозуміло, що ніхто, в тому числі Лукашенко, не хоче участі в цієї війни. Вони розуміють, що політично для нього це самогубство. Вони розуміють вже, що війна вже йде не за планом, як то кажучи, Путіна, що вона нічим гарним для нього і позитивним не закінчиться. І йому це все не потрібно. І тому він робить все можливе, щоб уникнути цієї ситуації. Власно кажучи, у цих перетяжці, ми існуємо. Я думаю, все ж таки, оскільки він вже досить давно збирається і досить успішно, то він це буде робити і далі. Буде збиратися і впиратися. Так. Я дякую вам, пане Андрію. Це був Андрій Загороднюк, голова Центру оборонних стратегій, міністр оборони України з 2019 по 2020 рік. Дякую вам за ваш час і за нашу розмову. На все добре.